Вибираю успіх. Для діток вразливих категорій в Ужгороді провели мотиваційне заняття. Близько 20 підлітків опанували нові навики і отримували знання. Переважна кількість родин дітей знаходиться в складних життєвих обставинах. Організатори мають на меті показати учасникам шлях досягнення успіху, допомогти визначитись з майбутньою професією і навіть навчитись заробляти гроші на різних платформах. Захід організував благодійний фонд «Рука допомоги». А ми хочемо цим заходом показати їм, щоб кожна із них дитинка, вона індивідуальна, вона талановита, у кожної є свій якийсь талант, свій потенціал, який просто треба їй допомогти його розкрити. Потім показати, як вона може монетизувати його, як вона, щоб вона бачила свій шлях далі, щоб вона зможе реалізувати його і заробляти, щоб жити кращим життям. В період цифровізації такі знання є як ніколи актуальними та корисними. Про розвиток блогу та заробіток на Ютубі дітям розказав популярний блогер в сфері IT Євген Андріканич. Я гадаю, що варто розказати, як почати свій Ютуб-канал, який напрям варто обрати, стратегію, що за це можна в результаті отримати. І все, що буде їх цікавити. Сподіваюся, що буде багато запитань, на які я зможу дати ґрунтовну відповідь. І в них, можливо, в когось вийде зробити свій класний якийсь навчальний, можливо, YouTube-канал, і це буде корисно іншим. Такі знання для підлітків є особливо корисними. В цьому віці вони вже задумовуються про перший заробіток. Проте часто не можуть обрати напрямок. Зокрема, через широкий вибір платформ, сфер та соцмереж для реалізації. На заході «Вибираю успіх» їм допоможуть спрямувати свої знання та навики в правильне русло. А також я буду розповідати про те, як вони можуть вже допомагати своїм знайомим, знаходити перших клієнтів і працювати в соцмережах. Будемо для них робити таку гру про бізнес, де вони можуть зробити свій невеличкий бізнес-проект і потім його презентувати, для того, щоб вони побачили, як це робиться, як вони можуть залучити на це кошти, і потім як його реалізувати. Учасники вже вміло користуються соцмережами і знаходять корисну інформацію. Тому поглибитись в цю сферу і отримати нові знання для них надзвичайно цікаво. Діти розповідають, чому розібратися в роботі різних платформ для них корисно. А я в деяких соцмережах, допустимо, як Інстаграм, можу знайти канал, який буде мені являтися інтересним. Тобто це буде намного легше, чим шукати, допустимо, десь в тому ж поїздковику якомусь браузерному, шукати якийсь контент. А так ти можеш зразу ввести назву, найти на канал і він буде знімати. Тому я б хотів пости або ще щось подобне на ту тему, що ти хочеш. Мені так удобніше буде. Діти ведуть свої сторінки в різних соцмережах, проте мають бажання навчитись робити це професійно і цікаво для широкої аудиторії. Я хочу навчитися вести блог. Напевно, про своє життя. Окрім цікавих активностей, для дітей організували перекуси та обіди. Подібні навчальні заходи проводитимуть надалі.